сьогодні на сесії ми розглянули і вдячні депутатам, що підтримали два проекти рішення. Ці два проекти, вони між собою взаємопов'язані, тому що ви знаєте, що у нас бюджет формується, більше заходів, які передбачаються бюджетом, вони повинні бути в рамках міської цільової програми. І у нас є міська цільова програма, яка так і називається «Надання соціальних послуг та інших видів допомоги». В рамках цієї програми передбачалось виділення коштів просто для матеріальної допомоги. І, на жаль, починаючи з минулого року, ми виділили окремий захід, а саме матеріальна допомога постраждалим внаслідок збройної агресії. Але, як ми всі розуміємо, передбачити, скільки буде потреба по цьому заходу, дуже було складно. І, на жаль, ми бачимо, що трапилось. Лише по Суворовському району постраждалих більше, ніж 260 квартир. І навіть таким експрес-аналізом, коли обрахували, то для всіх постраждалих квартир необхідно було порахувати десь більше 9 мільйонів гривень. Тому сьогодні саме по Суворовському району у нас вже більш-менш точна цифра є, це 9,5 мільйонів. Ми збільшили видатки і по програмі, і, звичайно, додатково виділили кошти бюджету саме Суворовської райадміністрації. І аналогічно по Приморському району. По Приморському району ще не до кінця у нас обстежені всі квартири, які постраждали, але попередньо це також буде більше 200 квартир. Ми розуміємо, що квартири, постраждалі квартири, вони можуть бути по-різному. В одній квартирі одне вікно, наприклад, в другій два вікна і ще двері. Напередодні сесії, згідно розпорядження міського голови, ми затвердили порядок, яким передбачається, як саме буде виділятись допомога, як вона обраховується. Тобто наша ціль була, щоб була соціальна, як я кажу, справедливість, щоб в залежності від шкоди, від ступені шкоди задіяної, люди отримали матеріальну допомогу. Знову ж таки, ми шлях надання матеріальної, механізм надання матеріальної допомоги вибрали чому? Тому що це саме в сьогоднішніх умовах швидкий механізм, швидкий шлях для того, щоб люди в найкоротші терміни відремонтували своє житло. А яким чином кошти потраплятимуть до людей? До людей вже цей механізм у нас, він не сьогодні, не новий, він до цього був. Комісія обстежує, комісія райадміністрації обстежує. До цього вже попередні акти обстеження є. Потім засідає комісія, як ми вчора бачили. Я називаю Суворовський район, перепрошую, тому що у нас в бюджеті ще йде, проходить як Суворовський район. Засідає комісія, складаються акти, протоколи комісії, потім визначається сума вже конкретно по кожній квартирі. І згідно заяви, кошти йдуть на карткові рахунки отримувачів. Тобто кожна людина, сьогодні у нас більшість людей має карткові рахунки, я маю на увазі будь-якого банку, і ми, якщо ні, то потрібно, звичайно, відкрити, тому що кошти лише будуть перераховуватись на карткові рахунки. Отримає на карточку кошти, зніме і буде в будь-якому місці, людина може замовити ці двері, вікна, за будь-яку ціну, тобто це вже особиста справа кожної людини. А от з програмою є відновлення, це як паралельне державне відновлення? Згідно того розпорядження міського голови, що я говорила, ми передбачаємо, що всі списки, буде такий реєстр складений на рівні райадміністрації, кому надана допомога, і цей реєстр буде переданий до нашої комісії, яка у нас створена згідно рішення виконкому, саме по опрацюванню, по розгляду заяв по програмі «Є відновлення». І вони будуть враховуватись, тому що там є така форма чек-лист, де передбачається дуже багато позицій. І наші ці позиції, що ми передбачаємо, це лише три. Але ви бачили квартири, які розруйновані, там і потолок, там і пол може бути, і стіни пошкоджені. Це все буде вже враховуватись в «Є відновлення». Але знов-таки хочу наголосити, що програма «Є відновлення» – це добра програма, вона
вона така широка по всій державі, а наше завдання було оперативно допомогти людям закрити вікна там, де, тому що, як говорять, слава тобі Боже, що сьогодні ще тепло і не холодно, але до осені повинні всі це свої оселі налаштувати, обладнати, відремонтувати.